Добрий день, дорогі підписчики. Виїхали сьогодні на патрулювання. І так от проїжджаємо і дивимося, бігуть кабанчики так красивенько. Ну я не встиг їх сфотографувати. Ну сліди є. Сліди перебігання, і зараз я піду вам покажу далі. Вибігли і пробіжали. Хороші такі кабашки, стадо хороше. І он охотовед говорить, що щось там ще знайшов. Зараз підемо подивимося. І от, друзі, заходимо в гайочки. Звісно, печалька, погорівши. Видно ось сліди кабанчиків, де не бігали, гарне стадо. Отак гайочки погорівши. Погорівши, ну а що, худобі десь треба, все одно ховатися від вітру. Добувати пищу. Ну пищу я покажу попозже, ми виземемо, викладуємо. Отакі, звісно, печальні тут сюжети. Все погорівши, берези, все погоріло. Ну худоба є, вже радує. Коли біжало це стадо, так приємно було лицезреть. Жалко, що я поки витягнув камеру, вони вже пробігли. Ну, може і краще, менше хто буде бачити, а то б сказало, ох, сало яке побігло. Круглі, упитані, хороші, я вам скажу. Ось вони тут по мінполосі ходили. Сліди є, да, Федорович? Ось їхня тропа. Вони тут паслися, обітають тут более-мене. Бачиш, що це? Ігрушки, може, які да, були. Да. Черв'ячок. Так що, хорошо, да, і, да. Там должно щось остатися, ти захватив останній вигул. Ну може на кадри будуть, подивимося. Не будемо там. Не, да. Та це не саме головне, головне що є. Я говорю, лежать дерева, може і правда якусь там грушка не догоріла. Щось там вибирають. Та ні, ми зараз все одно повеземо, дамо їм підкормочку. Висипати на кормушки, рядом кормушка тут. Так що, знають свою... Місто, так би сказати, чи як би правильно, місто ж так же, Федорич, де не кормляться. Да, да, да. Якщо раніше кормили для того... Якщо раніше кормили для того, щоб ну, вони знали, де охот... ну, куди охотиться, знали місце, то зараз ми їх кормимо для того, щоб вони хоч чуть-чуть могли вижити і розмножатися, розвиватися. Зараз охота закрита. Другий наш Федорович зараз охотиться на хищника, отстріл хищника, а ми патрулюємо охотугоддя. Дивимося, щоб ялинки не ворували, то ж преддвір'я Нового року. Може кому захочеться ялинки, так що бойтесь. Не можна. Приїжджайте, я сніму відео в понеділок, покажу йолочки, що по чому розкажу. Вон, одні ворони літають. Так що є кабашки, вже радують нас. От їхні слідочки біжали. Пару десяточків, п'ятачков. Так що, ребятушки, кому подобається такий відосик, пальчик вверх, ну, ліс печалька, ну, отойде. Що отойде? А ні, насадимо нові, в нас вже плуги є, скоро до плугов, може, що буде. А поки ми зараз патрулювання. Так що, поки прориваю зйомку, буду знімати, показувати. А зараз треба слухати, щось гудить. Сніму, покажу.